Центральна вулиця Зарічного має одноіменну назву, і вона єдина, що сполучає село з містом, не враховуючи шлях через річку. Однак кілька десятків років без ремонту. У нас вона ніколи нормальною не була. Вона все время в такому стані. Трошечки підлатають, трошечки трактор розгорнув, і все, і забулися опять за нас, і опять ями наробилися. Вулиця досить погана, не досить, а дуже погана. Що в случаї треба десь скоро, тому що бо срочно прийшла, або рано автобус діти, що будуть, нікого не дуже хаблються. Скоро дуже тяжко йде, при случаї інфаркту людина може, чесно говоря, і не дотягати скору, як у случаї. І діти не хочуть автобус возити, за те, що дорога дуже розбита. Перевізники відмовляються їхати такою дорогою. Взимку взагалі катастрофа, кажуть місцеві. Не пройти, ані проїхати. З одного боку гора, з іншого прірва. І при цьому захисна огорожа відсутня. Проблемна дорога – не єдина біда для тутешніх. Цей міст, який у нас тепер знаходиться, вже багато років, вже було десь около 20 років, було сказано, що він вже готовий був до експлуатації. Вже рапортувалися були в Київ, що міст вже готовий, все нормально. І кожен рік цей міст ремонтують, кошти перечисляють, і все списуються кошти, а міст усе дерев'яний. Там не багато треба, там роботи нам менше стало, чим заново строїти. Інакше добиратися до нас у Городило не маємо ніякої можливості. Власне, недобудований міст – це один шлях, який сполучає об'їзну Хуста із селом. Люди ж нарікають на його аварійність. Опасно тут ходити дітям. Міст ковсткий. Дитина йде раненько, батьки відправляють дітей в школу. Хто його знає? Не один одного, як діти граються. Торкне один одного, паде з моста. У нас вже такий случай був. Чоловік їхав на велосипеді, колеса йому застромило між доски, і упав, і помер чоловік. А що далі з дітей чекати? Мостом дуже велика проблема. Там перила постійно обламують. Діточки йдуть із школи, переходять пішки, там може бути велика проблема, не дай Бог дитина впаде або що. Наш депутат сядеться, обращає. Но на нас всі плюнули, ніколи на нас не дивиться, дороги в нас страшні, діточки бідують із школи, йдуть, автобуси в нас не їздять. У цьому у нас проблема – мост або дорога. Ми нічого такого не просимо, щоб нам щось сверхъестественно зробили. Звертався до міської ради, але в міській раді немає повноважень, так як дорога знаходиться на балансі області. Писав в область, сказали, що на даний момент коштів немає. Наші діти ходять по 3 кілометри пішком. Прошу там чиновників обласної ради, щоб допомогли нам у цьому, так як вже 25 років. Взагалі не робили ніч з дорогою, тільки пару раз підсипала міська рада, то дощ, сніг, то все розмиває, і цікава у нас проблема. Люди сподіваються, що їх нарешті почують.